Це ми ж їмо такі чобітки, які треба, ну, будуть хлопці одягати або в резинові сапожки, ну, тепленько, щоб ножка була у теплі. Оце вони в такому розобраному ще виді недошите, а оце вже в готовому. Ось вони такі виходять. Тетяна Барсукова працює у швейному волонтерському цеху півроку. Колись шила в ательє, тож тонкощам майстерності поділилася і з іншими волонтерами. Після евакуації з Луганщини разом з донькою почали працювати в гуманітарному штабі «Разом ми сила». Майже професійно. Ми тут вже усі стали майже. Дівчата взагалі не шили, а зараз вже строчать, як професійні швеї. Є у нас і ножна машинка, і ручна машинка, теж виручають, так що... Ось так от і робимо. Треба хлопців наших і одівати, і обувати. Працюють безоплатно з 10 до 16, майже без вихідних. Ти сюди йдеш не як на роботу. От чувствується якась енергетика, чувствується то, що ти робиш полезне діло. Много всього зшили вже, я не знаю, не счесть, скільки вже ми зшили костюмів термо, скільки цих шапочок, скільки балаклав і всього остального. Очень много, очень. І цього немає. Воно постійно, от потрібно, приїжджають, забирають, опять шьем. Не зупиняють майстринь навіть вимкнення світла, продовжують круїти та шити при свічках. Єдине, що заважає – швейні машинки волонтерок, не призначені для пошиття речей такої складності та ще й у великих об'ємах. Кофта, термобілизна, кофту підшиваємо. Дівчата, оце все на оверлоки, а вже низ кофти і рукава підшиваємо так. Ну, а якби була та запошивочна машинка, вона, во-первых, і швидко шиє, і, ну, якість трошки інша. О 12-й вимкнули, і до другої години шиємо ногами, а потім включаємо розетку оцю і шиємо далі. Потреби військових в теплому одязі постійно ростуть. Окрім білизни, кравчині шиють ще рукавиці, шкарпетки, маскувальні костюми, чохли для спальників, шапки та балаклави. Виготовляють і устілки. В цеху для цього є 8 швейних машинок. Втім, такого навантаження техніка не витримує, і машинки регулярно виходять із ладу. Ремонт однієї коштує до 1500 гривень, каже волонтерка Тетяна Сила. У нас постійно ламаються машинки, вони перегріваються, тому що оверлок у нас старенький і вони не витримують. Ми возимо, ну, просимо людей, хто може відремонтувати їх, щоб дівчата не сиділи, вони кожен день приходять для того, як на роботу. Нині волонтери шукають майстра, який міг би раз на 2 тижні допомагати з обслуговуванням швейного обладнання. Мають потребу в оверлоці та розшивній машинці. Принести необхідну техніку можна у штаб «Разом ми сила». Також волонтерів можна підтримати фінансово за реквізитами, що бачите на екрані. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.